Холодна пора року у багатьох не асоціюється з модними тенденціями, але ми з цим не погоджуємось і разом з нашим дизайнером розкажемо, як утеплитись і залишатись чарівною. У цьому сезоні на модних чекає цілий ряд приводів для радості і захоплення. На подіумах моделі демонструють у величезних кількостях найнесподіваніші варіанти верхнього одягу. Якщо при слові «пуховик» ви уявляєте собі щось дуже стандартне, то ви помиляєтесь. Модні жіночі пуховики в цьому році будуть навпаки відрізнятися неймовірною різноманітністю. В этом сезоне, в принципе, как и в сезоне зимнем прошлого года, лидирующую позицию занимают пуховики-одеяла. Теплые куртки, которые выглядят очень объемно, такие себе оверсайз куртки, которые сравнивают с куртками-зефирками. Не стоит пугаться этих объемов, так как на контрасте, к примеру, грациозная по фигуре, платье по фигуре можно комбинировать с объемными куртками, и это тоже будет смотреться очень гармонично. Це виглядає дійсно чудово. Окремо має сенс поговорити про кольорову гаму. В этом сезоне очень популярные цвета, яркие, красный, синий, олива. Черный, конечно, цвет, он универсален, и это базовая вещь, которая, в принципе, вне сезона, вне времени. То есть, если у вас есть черная куртка, пуховик, неважно какого фасона. Отож, ми відкриваємо нашу добірку з червоного пуховика зефірки у поєднанні з брючним костюмом у стилі спортшик в чорно-оливкових відтінках, як доповнення чорні черевики на плоскій підошві. Я хочу сказать, что красный действительно это очень популярный цвет, который я рекомендую всем выбирать. Яскраво-синій зі спортивними нотками пуховик практичний і водночас тендітний, у поєднанні з чорною принтованою сукнею. Завершують наш другий образ масивні чорні черевики з металевим оздобленням. Третє у нашій добірці – пальто-пуховик у чорно-червоній колірній гамі. Завдяки своїй довжині цей варіант надзвичайно теплий та комфортний, і при цьому досить елегантний. Родзинка луку, сумка, рюкзачок у червону клітинку. І для тих, хто проводить багато часу за кермом і не збирається добре утеплюватись, ми підібрали більш легкий образ. Бомбер з тропічним принтом у поєднанні з чорним костюмом. В такому образі ви будете почувати себе і легко, і тепло. В чому ж секрет теплоти сучасного верхнього одягу? На самом деле є кілька варіантів, які використовують в роли наполнителя курток. Это может быть силикон, это может быть пух, это может быть синтепон. Каждая куртка из любого материала, в принципе, будет практично, будет удобно. Единственное ее различие – это вес, это эксплуатация, стирка, уход за курткой. В принципе, вот в этом будет разница. Мы любим использовать в своих куртках силикон. Очень практичный, удобный материал, он хорошо стирается, очень удобен в носке. Он легкий. Отже, перед тим, як придбати собі пуховик або куртку, поміркуйте, наскільки верхній одяг повинен бути теплим і, наприклад, довгим. А вже після цього обирайте колір та модель, яка підійде саме вам. Елегантність і теплий комфорт цілком поєднуються в одному образі. Головне – підійти до процесу підбору луку творчо та не боятися експериментів.